Мої вітання в ефірі спецпроєкт «Дебати Тернопіль». Програма про дві різні точки зору на одну проблему. Дефіцит природного газу. Чи є альтернатива блакитному паливу на Тернопільщині? Про це говоритимемо сьогодні і розпочнемо із сюжету. Цього року постачальники газу на європейських біржах пропонують українцям купувати газ по 40-50 гривень за кубометр. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підняття цін на газ прокоментував так. Те, що ми бачимо з цінами на газ на європейських біржах, це енергетична війна, яку «Газпром» розв'язав для шантажу і введення в експлуатацію «Північного потоку-2». Це очевидний факт, який підтверджується і зменшенням експорту з боку російського монополіста в порівнянні з попередніми роками і відмовою від бронювання додаткових потужностей української газотранспортної системи. Підземні сховища газу в Україні закачали 18,5 мільярдів кубометрів газу, каже Денис Шмигаль. Він також заявив, що Україна готова до опалювального сезону, і цієї зими українці будуть забезпечені теплом на весь опалювальний сезон. Заступниця начальника обласного управління житлово-комунального господарства Софія Близнюк каже, уряд зробив все, щоб ціни на газ для українців були максимально доступними. Насамперед, це категорія споживачів населення, яка захищена річними базовими тарифами, які діють від 1 травня 2021 року і які будуть діяти до кінця опалювального сезону. Зазвичай це ціна 8-9 гривень, залежно в якого постачальника знаходиться категорія споживачів населення. Софія Близнюк каже, що населення може змінювати постачальника газу, щоб обрати для себе найбільш вигідну ціну. Для релігійних установ та організацій встановили тариф за кубометр газу 16 гривень 54 копійки. Для бюджетних установ – школи, садочки, лікарні – ціна газу 16 гривень 80 копійок. Більше 300 бюджетних установ та організацій вже подали повний пакет документів до «Нафтогазтрейдингу». У Великогаївській громаді через відсутність опалення з початку тижня на дистанційне навчання перейшли в усіх 9 школах. Там педагоги проводять онлайн-уроки для 1304 учнів. У серпні місяці ми дійсно проводили тендери на закупівлю по новій ціні газ, десь орієнтовно 21 гривня. Ніхто не зайшов. Після того відбувся другий тендер по 30 гривні. І все ж таки також не зайшли. І ми зараз десь, працюючи спільно з державою, з кабінетом міністром, десь виходимо на ціну 16,55. На протязі 10 днів буде заключені договори. І газ поставиться десь в дитячі садочки і всі наші школи. У Великогаївській школі зараз працює 48 педагогів. Через холод у класних кімнатах 450 школярів щодня вони навчають дистанційно. Відносно того, що зараз ми працюємо дистанційно, це оправдано, тому що дійсно температура в класах нижче дотриманих санітарних вимог. На сьогоднішній день переважна температура 14-16 градусів. З таких умов дитина очно, звичайно, в школу відійти не може, тому що це буде перехолодження. Для комфорту навчання температура в класах повинна бути не нижче 18 градусів. Антоніна Дорож у верхньому одязі проводить урок читання для учнів 3 класу. Цей текст вам читати і переказувати на наступний раз. Дякую вам за увагу. Дякую, що прийшли. У нас зараз, на жаль, холодно. Ми би хотіли, щоб було тепліше, але згідно санітарних вимог у нас температурний режим трохи занизький, тому ми вдіваємося тепліше, а діти зараз у нас на дистанційному навчанні. Усі 8 дошкільних навчальних закладів громади без опалення продовжують працювати, розповідає начальник відділу освіти Великогаївської сільської ради Ігор Глива. Якщо школу ми можемо продовжити, і є вже досвід дистанційного навчання, то садочки все-таки батьки, які зараз є на роботі, чи потребують того, щоб залишити на когось дітей, і є такі обставини, що нема на кого, відповідно, віддам на зустрічі батькам і всім, щоб все-таки садочки працювали. Але, звичайно, що робимо все для того, щоб дітям там було якомога більш комфортно. Директорка дитсадка «Країна дитинства» села Великі Гаї Наталія Івахів каже, зараз навчальний заклад відвідують 45 зі 150 вихованців. Що ми робимо для того, щоб діткам було комфортно? Звичайно, дітки, то що тепліше одягнені, так. Крім того, вони рухаються, граючи в різного роду руханки, різні ігри. Тобто немає такого, що в нас дітки суто сидять. Вихователька-методистка Оксана Королюк розповідає, що вихованці дитсадка зігрілися у сонячну погоду. Вона та її колеги частіше виводять дітей на вулицю. Оця погода нас рятує, тому що кімнати прогріваються, у нас просторі вікна, у нас дуже красиві простори групи, у нас є килимки у групах. Така погода, як сьогодні, це ми більше гуляємо на вулиці. У нас є фізичний інструктор, у нас є музичний керівник, у
нас є гурткова робота, це щодо аеробіки, танцювання. У нас також є гімнастичний, дуже красивий зал. Тобто дітки і не дуже відчувають, що десь там щось холодне є. Олег Кохман каже, якщо для держустанов газ закуплять у «Нафтогаз Трейдингу» за ціною 16 гривень 55 копійок за кубометр, то за опалення у цих закладах протягом року треба буде заплатити 3 мільйони гривень. Якщо б за кубометр газу довелося платити по 40-50 гривень, як це пропонують більшість постачальників, громада б не змогла забезпечити опалення в держустановах. Чи є альтернативи блакитному паливу, дискутуємо сьогодні. І сторону «За» представляє Валерій Федорейко, доктор технічних наук, директор Центру енергоефективних технологій. Вітаю вас. І сторону «Проти» Ярослав Богай, голова правління 4 ОСББ у Тернополі. Доброго вечора. Добрий вечір. Дебати складаються з 4 раундів, а у першому ми, зокрема, почуємо ваші позиції. Ви будете мати по 2 хвилини. Далі ви будете мати можливість поставити по 2 запитання один одному і також послухаємо ваші групи підтримки. І останній блок – це вже підсумки дискусії. Отже, почнемо із позначення позиції. Пане Валерію, насамперед вам слово. Дякую. Вітаю телеглядачів. Приємно, що ми почали, як завжди, осінню інтересуватися газом. Кожен рік одне й те саме. От, і я би хотів, як спеціаліст в цій галузі, нагадати нашим співвітчизникам, звідки, як кажуть, в Одесі ноги ростуть. Ну, перше, в 70-60-ті роки Україна добувала і транспортувала на Москву і на Санкт-Петербург, тоді Ленінград, 60 мільярдів кубів газу. 60 мільярдів кубів газу Шебелинка і Дашава давала в Україні. Значить, і мені так десь, не то що здається, я впевнений, що спеціально була проведена акція вибрати український газ для того, щоб в майбутньому створити нашій державі проблеми. Наступне, що я хочу такий виступ зробити, колись нас, молодих вчених з Академії наук, я тоді працював в Києві, запросили в Москву на семінар по енергетиці, електроенергетиці. Там були представники Інституту Курчатова, він був тоді в Росії, в Москві і зараз. І спеціалісти показали карту, на якій були позначені електроенергетика, енергетика України. Вся Україна була в атомних електростанціях. Ви, напевно, і глядачі не знаєте, що мала бути велика Корсунська атомна станція, там і місто побудували, Кримська, Харківська. Значно збільшувалася Чорнобильська, Хмельницька вже тоді мала бути потужна, це тільки зараз за неї згадали. І потім, 86-й рік, я думаю, теж якось так не випадково відбувся Чорнобиль. 2 хвилини на вашу позицію вже завершується, тому постарайтеся завершити також свою думку. На мою думку, що Україну вели крок за кроком до того стану, в якому ми зараз перебуваємо. Самі катастрофічні це були роки незалежності, 90-ті роки, коли були забуті такі поняття, як енергоефективність, енергозбереження, суцільний популізм. І він продовжується аж до 2014 року, коли нам нагадали, хто ми є і де ми знаходимося. Потім я поясню, що робити, як воно має бути і чому воно так. Пане Ярославе, маєте можливість відреагувати. Дякую. Добрий вечір, глядачі. Добрий вечір, студія. Звати мене Ярослав, як вже сказали. Я є голова 4 ОСББ і 2 з них – дахові котельні. Ви на свою позицію будете мати час пізніше, а зараз попрошу вас відреагувати на слова пана Валерія. Пана Валерія, я почув його слова. Він говорить, що от в нас добували стільки-то газу, 60 мільйонів кубів, а зараз ми чуємо, прем'єр-міністр Софія Близнюк виступала от тільки що перед тим. І вони кажуть, що в нас в Україні зараз закупили дуже мало, 18 мільярдів. Кубів. Звичайно, що цього не вистачає нам на опалювальний сезон. І для того створилась така ситуація, що в нас не вистачає газу для наших помешкань, для наших будинків. І тепер маєте 30 секунд, зокрема, на вашу контрреакцію. Ну, я вибачаюсь, мова йде про 18 мільярдів кубів газу. Це адекват того, що ми добуваємо щорічно. І ми десь ще таку величину закуповуємо ззовні, так? Так от, на сьогоднішній день
ми в тому положенні, яким ми є, уряд декларує, він правильно декларує, що до весни ми абсолютно адекватно доживемо, так? Але на ринку газу, ми йшли, війшли в ринок газу, є, будемо говорити, ті коливання, від яких страдають в тому числі і дахові котельні. Пане Ярославе, тепер ваші 2 хвилини на позначення, зокрема, вашої позиції щодо ситуації з природнім газом, з цінами і з даховими котельнями. От виступає Софія, пані Софія Близнюк, пан прем'єр-міністр. Вони кажуть, що ціна приємлива, що у нас газу достатньо, так. Але ми бачимо, що створилася яка ситуація в нас, скажімо, по дахових котельнях, так. Якщо для населення є одні й ті самі будинки, один будинок має індивідуальне опалення, наш будинок має дахову котельню, так, їм продають газ по 8 гривень, ну, 7 з копійками там, а нам продають частину газу. Нафтогаз сам нам дав ліміти газу, і частину того ліміту газу нам продає по тих 7 з копійками, по 8 гривень, а остальну частину, наприклад, на жовтень нам продає це, що ми переберемо газ, так? Продає по 25 гривень, а вже сьогодні нам прийшло з Нафтогазу, документи прийшли, вже додаткова угода до договору, буде по 36 гривень за кожний куб газу. Де тут справедливість, що в одному будинку живуть ті самі мешканці, населення, і ми живемо ті самі будинок населення. Чому для нас така ціна? От саме, хто нам зможе дати цю відповідь? Так? Пане Валерію, можете відреагувати? Не можу відреагувати. Я вже, от ми мене зупинили на тій точці, де якраз хотів. В Україні ніхто не займається енергоефективністю. Я думаю, що ОСББ, який представляє наш візові, треба займатися там, будинки, як кажуть, енергетики світяться, так? Коли німці західні війшли в Східну Німеччину, вони були шоковані, що ГДР, Буша, нагріває атмосферу. Ми нагріваємо атмосферу до сих пір. У нас енергоефективність, особливо в житлово-комунальному комплексі, так, на дуже низькому рівні. У нас теплотраси втрати до 40%, але це окрема тема для розмови. Тому я би порекомендував отаким підприємствам десь яким-то чином пережити цей період, але все-таки настоювати, наполягати, щоб на якийсь період їм, так як і всім іншим, по 8, так? Але займатися утепленням будинків, тому що втрати колосальні. Україна, ви уявляєте, в 5 раз енергозатратніша, ніж Німеччина. То ви рекомендуєте ОСББ саме займатися енергоефективністю? Це київський досвід, ви подивіться, кияни вже ОСББ утеплили і мають спокій, вони навіть в ліміт не влазять. Я маю на увазі, вже є досвід в Україні, вже є спеціальні телепередачі, які націлюють на це. Але боротися за те, щоб на цей період, щоб стресу не було, так? Десь, щоб дійсно вирівняти це положення. Пане Ярославе, чи маєте що додати? Я цілком погоджуюсь з паном Валерієм. Я за термомодернізацію, за те, щоб пішло утеплення будинків. Я ходжу, ну, на різні програми, оці, коли приїжджають, збирають голів ОСББ. І були недавно у нас колеги з Євросоюзу, які є донорами по енергоефективності, дають 50%, але це все рівно для нас дуже дорого. Розумієте, якщо, наприклад, взяти будинок Громницького 2, от недавно ми робили прорахунок, там, щоб утеплити цей повністю будинок, десь виходить біля 20 мільйонів гривень, так, приблизно. Нехай європейці нам дадуть 10 мільйонів, але 10 мільйонів, ну, міська рада, теж були представники міської ради, зараз вони готові ще нам дати 10%, так? Да. І це виходить 9 мільйонів. 9 мільйонів – це з однокімнатної квартири виходить десь 40 тисяч дати, а з чотирьохкімнатної квартири – 80 тисяч. Ну, це приблизні цифри. Люди не погоджуються на це. Розумієте, великі суми для людей, непідйомні. Ну, окремі люди, звичайно, є багатші люди, які би погодились це дати, і воно б себе окупило. Я знаю, що таке енергоефективність, це була б економія десь 30-40%.
Так. Ми продовжуємо дискусію у нашому наступному раунді. А зараз будемо робити, зокрема, підсумки. І як ми почули від пана Валерія про те, що потрібно займатися енергоефективністю, споживати газ, зокрема, заощадливо. А пан Ярослав каже, що дахові котельні не можуть працювати на інших джерелах, зокрема, енергії, окрім газу. А і при цьому ОСББ не можуть закупити за доступними цінами природний газ. І ми переходимо до наступного раунду. У цьому раунді ви будете мати можливість поставити запитання один одному, по два запитання. І, пане Ярославе, пропоную вам поставити перше запитання. Чим би ви могли нам допомогти і, ну, чи підказати якусь пропозицію хорошу, як вийти з тої ситуації нам і дати відповідь отим батькам, молодим мамам, в яких є малі діти, а ми ще до сьогодні не запустили опалення. Тому що більшість людей не погоджується опалення на цей місяць, як я сказав, по 25 гривень. А наступний місяць буде, оце сверхліміту, буде 36 гривень. Що відповісти оцим молодим мамам, яких діти мерзнуть? Я думаю, що відповідь тут буде в декілька площин. От пам'ятаєте, були субсидії в Україні? 83 мільярди на армію і 83 мільярди на субсидію. Ну це злочин був, це просто злочин. Це ніякої логіки. Просто люди їздили на лексусах, на хамерах, а сиділи на субсидіях, так? Зараз дивіться, чого дороги почали будувати? Чого не будували? Ми ж всі дороги України спалили на субсидіях. Тому, що робить світовий досвід? Облік і ще раз облік. Я не Ленін і не цитую його, так? Але кожна людина повинна відповідати за себе. Якби кожна квартира знала, скільки вона використовує теплової енергії, так? І ви би могли ці всі речі фіксувати, це був би вже стимул для того, десь яким-то чином, щоб вони економили. Друге, в вашому будинку, по-моєму, вже давно повинно стояти двохзонні, двохтарифні лічильники. Зараз вигідно використовувати електроенергію для локального обігріву житла. Я це використовую в своїй практиці, рекомендую всім. Я їжджу на автомобілі, який споживає, ну, в грошовому еквіваленті 18 гривень на 100 кілометрів. Я заряджаю електромобіль на нічному тарифі. Ви розумієте? І це наше майбутнє, і наше, в нас буде колапс. Друге, треба працювати з цими спонсорами і людьми, які могли би десь вам на цьому етапі допомогти. Але це однозначно треба робити. Ви без цього нікуди не дінеться. Ми війшли в ринок з газу, і назад країна не може йти. Тому що ми будемо без доріг, без освіти, без медицини і все таке інше. Пане Ярославе, можете відреагувати? Я можу відреагувати. Ви не дали конкретну відповідь на моє питання. Що тим мамам, батькам, коли ми ще не запустили опалення, а діти в будинку мерзнуть? Що би порекомендував? Вас є... Зараз, от зараз, в даний момент. У вас є зараз цей, як його, ліміт 8 гривень, так? Так. Він зараз вже використаний? Майже використаний. Тільки на гарячу воду нам дали, а опалення ми не можемо включити. Дивіться, якщо ми в минулому місяці... Я вам задам питання. У вас будинок обладнаний двозонними лічильниками? Ні. Ну от бачите, я би вам зразу дав рекомендацію, якщо ваші жителі свідомі, тимчасово перейти на локальний обігрів, враховуючи наші зими, на електрообігрів. Я вам кажу... По-перше, проводка не витримає. Це потрібно все переробляти. Дивіться, це брехня, як енергетик кажу, це брехня, придумана спеціальними людьми, щоб це хоронити, ці всі речі. Ви використовуєте електричну енергію в нічний час, з 11 до 7 години, коли всі сплять і нічого не споживають. Тому 2-3 кВт, 1 кВт – це 10 квадратів. Ви можете 2-3 кВт виймати і обігрівати свою квартиру. Це я роблю і рекомендую, і мої друзі всі використовують. Пане Ярославе, відреагуйте на слова, і потім буде час для вашого запитання. Зараз переробити це все, розумієте? Ми зараз стикнулися з такою проблемою. Зараз, на даний момент, ми не можемо це зробити. Можливо, ми подумаємо над вашим питанням, так? Це дякую за підказку, але от як скажете нам зараз вийти з ситуації? Кожен рік я виступаю на телебаченні, пишу газета номер 1 «Вільне життя». Всюди написано, дорогі українці, вчіться використовувати енергію. Сама марнотратна країна в світі – це Україна. Ваше запитання для пана Ярослава.
Скажіть, будь ласка, от якщо ви, ну ви ж бачу, компетентна людина, хочете, щоб щось отримати з загального бюджету країни чи області, чи міста, в кого треба забрати? От з якої статті забрати, щоб купити здешевити газ? Я всіх це запитую. Дивіться, я не пропоную в когось забрати. Я хочу, а де брати? Я хочу справедливості. Чому в цих будинках, де нема дахової котельні, по 8 гривень газ, а для нас по 35? Так? Я вважаю, що це... Я не хочу в когось забрати. На даному етапі несправедливо. Несправедливо, я хочу справедливості. Повірте мені, вся Європа, весь світ цивілізований йшов таким шляхом, що стимулював, нарешті стимулював своє населення до того, щоб займатися енергоефективністю. Так, я за енергоефективність, але, на жаль, не всі мешканці мене це розуміють. Це велика сім'я, великий колгосп, як кажуть. Дивіться, ми вже з тими колгоспами, бачите, Укрзалізниця колгосп, Укроборонпром колгосп, там і пішло-поїхало. Теплокомуненерго колгосп. Так в мене запитання. Скажіть, будь ласка, теплокомуненерго – це позитивне явище? Ні, це не позитивне, тому що якщо взяти дахову котельню, от по минулих роках ми завжди від теплокомуненерго, в нас тариф наполовину менший. Наполовину. Ну. Це вже плюс. Пан Валерій вже поставив вам два запитання. Зараз попрошу вас, зокрема, відреагувати і поставити запитання пану Валерію. Я його конкретизую. Ужгород, Кам'янець-Подільський, Марганець, ну і інші міста відмовляються від такі невеличкі міста. Вони зрозуміли, що вийняти всі труби, їх переізолювати – це катастрофа для економіки. Так. І вони просто енергію, природній газ і електроенергію, ті, що в нас наявні, так? Ви ж не будете твердопаливний котел ставити чи теплову помпу. Оці всі, вони наближають до споживача. Нема втрат. Розумієте? Нема втрат. Ви купляєте на вході в квартиру електричну енергію. Ви купляєте на вході квартиру і тоді все знімається. Ваша реакція і запитання пану Валерію. І переходимо далі. Реакція така, що тоді, як я сказав, це все рівно закривати, ви пропонуєте закривати дахову котельню і переходити на електрику. Сьогодні... Це індивідуально. Я сьогодні вам цього не можу, тому що ви не готові. Треба переобладнати електрообладнання, погодити ці гроші. І чи мешканці цього захочуть? Розумієте, так. Я не один це вирішую. Дивіться, оці всі колгоспні явища, які є в Україні, призвели до того, що ми в такому стані, що виїжджаємо заробляти на субсидії, на газ за кордон. Ваша можливість поставити запитання, пан Валерій. Чим ви зможете нам допомогти в тій ситуації, якщо люди погодяться на ваш проект якийсь, чи як, щоб ми електрикою, що ви пропонуєте? І дві хвилини на відповідь. Скільки? Дві хвилини. Я вам можу порекомендувати спеціалістів, які прийдуть з тепловізором і скажуть, шановні, ваш будинок втрачає 40-50% тепла. Ви злочинна організація, яка годує «Газпром». Чим являється більшість будинків в нашій державі, особливо панельного типу. Всі панельні будинки, коли німці приєднали цю нещасну ГДР, на яку ми рівнялися по цьому. Я був в ГДР, коли німці західні в'їжджали туди. 800 мільярдів, чуєте, на термомодернізацію, 800 мільярдів на що? На дороги, тому що, ну, інакше не. Але де нам взяти німців, чи якось там придумати собі полуботка? Ми маємо те, що маємо. Я пізніше скажу, як виходити з цієї ситуації. Ваша реакція і переходимо до наступного На рахунок того, що ви кажете, термомодернізації, тепловізори, я це все вже пройшов, я це все вже зробив давно і людям показав. Я знаю, приходили і чужі люди, коли ще не було в нас в міській раді тепловізора. Зараз у нас ще міська рада минулого року, по-моєму, закупила тепловізор. І можна йти його собі взяти. І я це робив, розумієте, в мороз. В тому будинку, де я живу, там не дуже великі ще тепловтрати, але вони є. І ми років 5 тому, може більше, робили збори, були погоджена вже і міська рада давала нам 70% коштів, 30% ми мали дати на утеплене. Люди відмовились, розумієте? Частина людей, 12 чоловік відмовилась. А можна робити
тепломодернізацію будинку тільки тоді, коли робиться весь будинок. Не можна залишати жодного клаптика. Тоді ніхто кошти не повертає нам. Ми завершуємо цей раунд. І тоді воно неефективне. Переходимо до наступного, де продовжимо дискусію. Я нагадаю, що це був раунд, коли наші спікери могли ставити запитання один одному. І далі ми переходимо до наступної частини програми. У цій частині програми ви почуєте, зокрема, позиції та запитання від ваших груп підтримки щодо альтернативи природного газу на Тернопільщині. І насамперед, давайте послухаємо позицію «за». Нас, напевно, десь минулий рік розслабив у зв'язку з карантинними обмеженнями, у зв'язку з меншим споживання газу, це світова тенденція, нас розслабив ціною на газ. Цього ж року ціна пішла різко вверх, і хто не підготовився до опалювального сезону, хто не підготовився до такої ціни, зараз має стресову ситуацію. Перш за все, щоб зреагувати на різке зростання вартості на газ, необхідно галузі, які можуть обійтись в своєму виробництві без газу, перевести на альтернативні джерела теплової енергії, а саме використання палива місцевого походження. В нас дуже енергоємні галузі – це сушіння зернових, вони споживають дуже багато газу, та тепличні господарства, які можна швидко і доволі ефективно перевести на альтернативні види палива. Субсидіювання не стимулює енергозбереження. Тобто субсидіювання треба використовувати зі стимулюванням енергозбереження, щоб населення, виробництво, тобто в комплексі всі підходили до енергозбереження, до енергозаміщення традиційних видів палива. А проста компенсація, людина виплатила і, скажімо так, на другий рік знову її треба буде субсидіювати. Чи шукали шляхи, чи готувалися до опалювального сезону, чи розглядали якісь інші види палива, розглядали більш ефективне обладнання, яке можна використати? Пане Ярославе, маєте 2 хвилини на відповідь. Угу. Дивіться, кажуть, не підготовились. А як ми могли, власне, підготовитись? Коли, по-перше, ми не знали, що така ціна газу буде, це нас поставили перед фактом, от тепер недавно, так? Друге питання. Субсидіювання, так, тому що багато людей мають субсидії і вони не думають про це. У нас єдиний вихід тільки закривати, я бачу, дахові котельні. Але коли були от недавно у нас представники з Євросоюзу, які готові нам допомагати, оці донори, про яких я говорив, що я ходив на їхнє зібрання, як і всі багато інших голів будинків, то, наприклад, в Німеччині, Франції була, з Естонії представник був, з Польщі представник. Вони кажуть, що навпаки, дахові котельні і от такі котельні краще, вигідніші, ніж індивідуальне опалення. В них не практикується індивідуальне опалення. І... Розумієте? Воно ефективніше, котельня і всі. По-перше, і безпечніше, і по-друге, все. Просто наша влада нам навпаки каже, робить навпаки. Сторону проти підтримав голова Ради ОСББ Тернополя Сергій Лупак. Давайте послухаємо. Газова проблема виникла не тільки в Тернополі чи в Україні, а газова проблема виникла по всіх європейських країнах. Як вирішити, вже не один раз рік в Тернополі діє програма підтримки багатоквартирних будинків, де співвласники можуть утеплятися. Вже 2 роки в нас, наприклад, діє програма Фонду енергоефективності «Енергодім», де співвласники можуть по програмі 70/30, а 10% дає, наприклад, місто, це вийде 80/20, утеплити свій будинок і тим самим застрахувати себе від дорогих цін на енергоносії. Звісно, економія буде. Тим самим це буде економія і буде споживання менше того самого газу. І цей газ, що ми зекономили, може піти іншим мешканцям, іншим організаціям, які потребують його. Також хочу задати питання представнику громадської ради. Фактично, ви в Тернополі дієте при обласній раді. У вас є певний елемент, ви можете звертатися як письмово, бо до інших різних органів влади, щоб цю ситуацію вияснити, щоб допомогти не тільки тернополянам, а й іншим мешканцям нашої держави вийти з тієї ситуації. І що бачить держава, як в цьому виході? Бо я вчора читав по засобам масової інформації, що на ТЕЦах залишок вугілля осталося на 3-4 дні. Що буде далі, невідомо. Тобто, що буде з електроенергією? Не можуть цю електроенергію виготовляти атомні станції. От, тобто мене цікавить думка представника громадської ради, як їхнє бачення по ціні з газу і як вони бачать вихід з цієї ситуації. 2 хвилини на відповідь. Я хотів вам розказати, чому
система Клюєва сонячними злочинними схемами поставила прибуткову організацію «Енергоатом», який дає саму дешеву електроенергію. Чому Україну зняли з самої дешевої і Німеччину, до речі? Після Фукусіми Німеччина теж відмовилася від атомної енергетики і зараз побудувала, будемо говорити, «Північний потік-2». Це все пов'язані речі. Нас розводять як котів, розумієте? І ми ведемося на ті речі. Ще раз розказую, електроенергію ви споживаєте вночі. Це великий плюс для енергомережі, як енергетик, хочу вам сказати. Коли всі сплять, пральні машини, електронагрівальні машини, ці прилади повинні працювати. Це придумали японці і поставили перший мікропроцесор не на крилату ракету, як Радянський Союз, а на пральну машину. Для того, щоб перевести в нічний тариф. Ми ж не можемо знизити потужність любої електростанції на 50% на 70 в нічний період. Тому патріоти України переходять на двозонні лічильники і використовують дешеву електричну енергію для пральних машин, для електрообігріву, для заряджання електромобілів. І це буде правильно, патріотично і дуже дешево. І енергетикам буде краще, і населенню буде краще. По УСББ, дахові котельні, це така річ. Угу. Там, де пан Ярослав, директору ОСББ, ми цей будинок будували один із перших дахових котельню біля педуніверситету. Це був, будемо, писк моди, і це було дуже правильно. Але потім аферісти в енергоринку, ті, що в нас присутні навіть зараз в парламенті, натворили таких дідлів, ну, справ, що це невигідно. Ще раз рекомендую зробити термомодернізацію, так? Поговорити ще раз з тими 16-ми, як його? Це на моєму будинку, на іншому будинку. Я про інший будинок сказав, що 12 людей не погодилось. Так? Ну, ви розумієте, оці... А тут велика сума. Я вам сказав, якщо 4-кімнатна квартира, 80 тисяч гривень. Люди не мають можливості. І завершуйте, будь ласка, свою думку. Я знаю ці суми. Ми спалили на тому, ну, будемо говорити, токсичному для України газу. Всі дороги, зарплати вчителів, медиків, армія була гола боса. Чому? Субсидії давали. А це хто робив? Наші, будемо говорити, добродії, які рулювали недавно ще. Так, і давайте далі ми послухаємо думки інших жителів області, зокрема, що вони думають про доступність газу та застосування інших альтернативних джерел енергії. Я нагадаю, що це опитування вибіркове, тобто воно не відображає думки більшості. А далі буде 2 хвилини, щоб дати відповідь. Насамперед, давайте послухаємо тернополян, які вважають, що ціни на природний газ і загалом блакитне паливо є недоступним наразі. Поки зараз тепло, то що справляємося, ну, індивідуальне опалення. А так я не знаю, як буде зима. Ну, тобто, ну, не знаю. Думаю, що справимося. Ось, заробимо. Зараз ми щось 50 тисяч кубів поки що використовували. То, що зараз не було холодів, то ми так вам не скажемо. Ні, не маємо субсидій. Ну, ми сподіваємося, що не буде дорожчати, бо потім, ну, далі не знаю, як справляємося, будемо справлятися. Приходиться тоді відмовлятись від чогось іншого заради того, щоб було тепло вдома. На щастя, зараз є практика надання соціальних допомог, зокрема субсидій, які, напевно, в декілька разів знижують цю платіжку на газ. Людям дещо легше, але це не всім, це охоплюється буквально 20-30% населення України. Якщо дорого, то тоді хай люди шукають інші варіанти. Або чекають, щоб їм дали інші варіанти. Але чекати можна дуже довго, або самі можуть шукати. Все в наших руках. Ми можемо з однієї сторони добиватися того газу, або, можливо, все-таки шукати варіанти інших ресурсів. Фірми-посередники, ну, той ж самий газ, але через інші документи, ну, можна так міняти фірми, але газ лише той самий. Ресурс не зміниться. Треба, щоб була альтернатива. В машинах є бензин, дизель, газ і електрика. Отоплення будинку також є інші варіанти, крім газу. Просто ніхто не хоче того бачити. У людей якби немає варіантів, їм не показують. Їм людям зараз показують, що варіант є тільки но підписати інший папірець, той самий газ, просто інша фірма-посередник. Це всі варіанти, що мають. А те, що є ще інші варіанти, нам просто не пропонують. А люди не шукають. Я вже 10 років живу на електриці. Будинок 150 квадратів, плачу дешевше, ніж люди користуються газом.
Пане Ярославе, як можете відреагувати? Звичайно, що от те, як каже пан Валерій, вони кажуть на електриці, так? Але як дав вам Сергій Лупак, дав запитання, каже, що в нас не вистачає вугілля, і ця сама ситуація з вугіллям, з електрикою може бути, як і з газом, так? Державі не вистачає газу, тому таку зробили ситуацію, і так само в державі не вистачає вугілля, і це сама ситуація з електрикою, розумієте? Можна? Ваша репліка. Ви менше слухайте популістів, так? Чому? Це факти? Це... Ви менше слухайте, ви мене не чуєте. Мова йде про електроенергію на другому тарифі з 11 по 7 годину. Коли енергосистема просить, заберіть дешево. Держава навіть готова була в 3 рази, в 4 рази продавати. Це практикується в світі. Вночі електроенергія. Ви знаєте, земля крутиться, і колись були такі навіть через Тернопільську область лінії передачі, перекачували з Сибірі до Ференцварошу електроенергію. Це все пов'язано з тим, що зараз в двозонному тарифі. Ще раз нагадую, Тернопільщина – сама газифікована область в світі. Такого, будемо говорити, території немає ніде. Візьміть в Польщі, ви бачили газифіковане село? Будь ласка, завершуйте. Ви бачили в Росії газифіковане село? В Росії ви бачили хоч одне газифіковане село? Половина Росії палить дровами. Ви чули, щоб там хтось про газ говорив? Вони навіть не розуміють, про що мова йде. Можете відреагувати, а потім будемо переходити до опитування іншого. Таке, як дровами, мене стосується, я можу відповідати, мене цікавить наш будинок зараз дахові котельні, розумієте? Дровами ми не можемо палити. Електрикою ми не можемо опалювати дахові котельні. Це не для мене, розумієте? Це я не готовий це сказати. Це тільки коли ви пропонуєте розвалювати дахову котельню і на електрику. Давайте ми послухаємо ще жителів області, які вважають, зокрема, що природний газ зараз є недоступний, і вони бачать цьому проблему, зокрема, у високих тарифах. Потім повернемося. Дуже непідйомна ціна для пенсіонерів. 8,99 – це треба задуматися над тою такою ціною при пенсії 2,5 тисячі гривень. Неможливо. Особливо для пенсіонерів, то неможливо. Як візьмеш тих 2,5 тисячі пенсії, то не знаєш, куди її подіти. Чи на таблетки до аптеки дати, чи дати на хліб і на молоко, бо кажуть, що хліб і молоко підніметься. І ще й такий газ дорогий. Ну, а 100 кубів газу ти в зимі не вкладешся? То треба саме менше до 700 кубів газу, якщо, наприклад, морози підуть. А як ви считаєте за 100 кубів газу при такій ціні, як вона кажете, виходить 900 гривень за газ за куб, то як людина може на таку на такі прожити? Люди не задоволені. Я думаю, що ще хто знає, чи люди не будуть бастувати. Та ціна просто нереальна. Я не знаю, хто це таке придумав і як людям повинні вижити в тих умовах. Я не знаю. Просто це, напевно, люди будуть страйкувати, тому що це неможливо просто в теперішніх умовах. У нас південна сторона. От, і в нас виручає трошки те, що є світло, якщо ж сонце є, то в нас тепліше. І ми так, знаєте, включаємо на 2-3 години, в принципі, і економимо. Включаємо на 2-3 години, воно прогріє, і ми вже так лягаємо спати при температурі 18 градусів. І так обходимося, а вже як зима така, то вже мусимо включати нам повністю. Ціна на метан для автомобілів виросла фактично в 3 рази. Буквально в квітні місяці ціна за куб була 14 гривень, станом на сьогодні 42 гривні. Це якраз зараз мало хто замічає, тому що більшості автомобілісти їздять на дизелі, на бензині, на пропані, а метан – це дуже така специфічна річ, тому що на ньому їздять газончики, пазики от в народі, щоб ви розуміли. Тобто ці всі газельки, які возять хліб, возять продукти, возять пасажирів, ціна зросла фактично втричі. І це відобразиться одразу, буквально от зараз, жовтень-листопад, на ціну на продукти. Тобто платіжка, як така, можливо, і залишиться на тому самому місці. Але бабуся, яка за свою пенсію, там, умовно кажучи, могла купити, наприклад, там 20 хлібин, то вже з грудня місяця зможе купити тільки 7. Пане Валерію, маєте 2 хвилини, щоб відповісти, зокрема, на запитання, на репліки жителів області. Ще раз розказую. Ми війшли в ринок газу. Він дешевший ніколи не буде. Коли виступають популісти, я завжди запитую, в кого ви збираєтеся забрати гроші, так, щоб здешевити газ? Де ви бачили дешевий газ? Де в Європі 1200 за 1000 кубів?
Це феноменальні. Європа теж нарвалася на, будемо говорити, російські схеми, а ми нарвалися 30 років і не хочемо слухати. Ми не займаємося диверсифікацією джерел енергії. Ми забули, що таке енергоаудит. І слава Богу, я хочу вас всіх поздоровити. Верховна Рада позавчора прийняла закон про енергоефективність, за який ми боролися. Я був на фокус-групах, і нарешті до України дійшло, що енергетична безпека – це навіть крутіше, ніж безпека там десь на границі з Кримом. Мієте? Тому що нам удавку вже організували дуже давно, і я хотів вам ту хронологію розказати, але дійшов до половини. Тому диверсифікація джерел енергії, наголошую, Тернопільщина кожен рік вирощує 400 мільйонів кубів газу на полях. Є прекрасні перетворювачі-генератори, які генерують теплову енергію в 20 разів дешевшу, ніж від газу. Ігнорування цих речей, я вже 10 років борюся в Україні за ці, але процес пішов. Верховна Рада прийняла недавно закон про створення наукових парків. І наукові розробки, які маємо ми, можна буде комерціалізувати. Ми думаємо, як побудувати завод в Тернополі, який би вилучав, як казав один пан, з енергоємних процесів природний газ. Тому що Україна – це є чорна діра енергетична на планеті Земля. І населення розбалуване, розбещене Газпромом минулі роки. Продовжує ці всі речі. І дай. Від кого дай? Вчителя подоїти? Далі... Військового роздути? Да? Далі в нас ще є запитання від нашої редакторської групи. Власне. І перше моє запитання все ж таки до вас. Ось ми чули думки жителів області. Що ви порекомендуєте і що робити жителям області, інших регіонів, які вже на газовому опаленні, які його облаштували? І для них це зараз задорого. Єдине, що я можу... Термомодернізація. Уряд Валерія Пустовойтенка колись-колись правильно зробив про вікна і двері. Про вікна. Вмієте? Спочатку говорили, як пластик, дивіться, що зробили. Вже зовсім інші. Вже вікна не пропускають ті 20% тепла. Якщо стіни зараз пропускають лишніх 30-40, їх треба добиватися, просити, відтермінувати, брати кредити, тому що ви розумієте, якщо ви в держави забираєте гроші з одного місця, десь вони пропадають в іншому місці. Інші систем не має. Народи інших, Литви, Естонії, Латвії, поїдьте туди. Вони вже забули про ці речі. Вони зразу після від'єднання зробили термомодернізацію. Ви подивіться, що зробили поляки. Вони зразу по енергозатратах, будемо говорити, пішли. Чому економіка Польщі пішла вверх? Тому що кожен товар, от стакан, це є матеріал, це є енергія і це є зарплата. Якщо ми тратимо в 5 разів більше енергії на цей стакан, значить за цей стакан зарплата робітнику в 5 разів менше. Подивіться, як корелює зарплата, ви побачите, що це вилазить наше марнотратство енергії. І це я постійно всім говорю, читаю нашим можновладцям лекції, і вони от послухали, махає головою, і все на тому самому місці. І на другому місці це диверсифікація. Україна має безмежні запаси чистої зеленої енергії. Не тільки сонячної, де Клюєв заліз і зробив ці дебільні схеми, вибачте, за вираз. Так? Біоенергією ніхто не займається. Німеччина біоенергії качає 42%, Україна 0,8%. Ну хіба це може таке бути? Не може бути. Тому Тернопільщина, до речі, по біоенергії одна із лідерів України по запасам біоенергії. Ми її зовсім практично не використовуємо. Тому ми в дорозі. Зараз нам Верховна Рада дала два таких потужних меседжі. Це закон про енергоефективність. Там уже обов'язково буде енергоаудит. Прийдуть неефективно, а скажуть, шановні, отут треба то робити, тут треба то робити. Так як це роблять в цивілізованому світі. І буде стимулюватися розвиток зеленої енергетики. Пане Мирославе, все ж таки маю до вас ще одне наступне запитання. Чи вважаєте ви дахові котельні енергоефективними?
Дахові котельні, ну, вони не є такі сучасні, які б мали бути, тому що на моїх тих двох дахових котельнях не стоять сучасні турбокотли, є ефективніші, які відсотків там 10-15 будуть економити, але вони набагато ефективніші, як я сказав, наполовину від теплокомуненерго. Так? І проблема в тому, що теплокомуненерго, місто компенсовує оплату людям, так? А хто нам буде компенсувати оту ціну, розумієте? Для населення по 8 гривень, а нам частина по 35, по 25 гривень. От якби нам компенсація це була, ми наполовину, ну, економніші. Це, я думаю, що це і є. А чи термомодернізація, зокрема, будинків допоможе вам? Звичайно, що помогла би набагато, якщо б ми утеплили будинок, наприклад, про який пан Валерій каже, цей на Грунницького, так? Бо я його теж тепловізором світив вже, то люди б економили від 30-40% десь приблизно. Так? Так? Але так. Я ж сказав, це не підйомна сума для людей. Не для всіх людей. Для окремих людей це не підйомна сума. Але треба працювати, інакшого виходу немає. Я погоджуюся, що от зараз ми отримали стрес. Всі зрозуміли, що цим треба займатися, так? І треба виходити з тих алгоритмів, які напрацьовані, ну, людством, цивілізованим людством, так? І я вважаю, що термомодернізація на цьому от етапі ви повинні яким-то чином все-таки вийти з цієї ситуації. Ну, я рахую, що це несправедливо, що вас взяли, прирівняли до комерційних організацій. Так, так? От цьому і проблема. Це несправедливо, наша. Це однозначно. Але я би на боці уряду все-таки би з вами, з власниками котельних, записав договір, що, шановні, на цей рік ми вам робимо послугу, так? Але на наступний рік ви будете, будемо говорити, входити в ринок у повній програмі. Ну, інакше... А скажіть, будь ласка, чому тільки з нами, а не з тими будинками, в яких індивідуальне опалення, там та сама ситуація, Ростав, цей самий газ? Я вас запитав, чи є злочинною організацією теплокомуненерго. Я вже 5 років навіть в Мінрегіоні кажу, гібридні будинки, проти яких почав боротися Івано-Франківськ, в Тернополі чомусь заборонено. Ви уявляєте, що в нас є будинки, до яких теплотраса там йде півкілометра. Ми гріємо це, і там якісь сепаратисти... Там трава зимою. Сепаратист, так. В мене під будинком я з сином ходжу утеплюю на багаті, тому що вони не утеплюють, теплотраса гола. Всі так. Коти центру Тернополя відпочивають на вулиці Багаті, так? Я вже і губернатор, і сім. Ви розумієте, з моїми можливостями ніякої реакції немає. Тому, якщо влада, ми, громада, громадські організації, ви, як ОСББ-сти, не поставите питання, розумієте? То вони не будуть йти на зустріч. Все рівно треба ставити питання, по-перше, вам піти на зустріч по цьому сезону, а потім, щоб ви взяли зобов'язання, все-таки зробити термомодернізацію, поговорити з людьми, перейти на двозонні лічильники і навчити людей, як користуватися електроопаленням. Дивіться, 3 чи 4 гості студії сказали, що вони користуються і дешевше, ніж природний газ. Це чиста правда. Я це теж використовую. І раджу людям переходити. Це не є важко. Пише заяву, вони приїжджають, лічильник, і він окупляється за пару місяців, коли ви будете... Це ви пропонуєте закрити дахову котельню? Ні, ніякому разі. А де? На коли... дахові котельні поставити? Який річ? КПД вашого котла? КПД? Який? Ну, десь 80. 80 чимось відсотків, 86 там. 80. Ну це вже непогано. Ви розумієте, що в нас, наприклад, в деяких містах, напевно, в Тернополі є ще КЧМ, які коефіцієнт корисної дії. Ні, в нас вже не є сучасніші, але в нас непогані котли. В них не... Ну вже бачите, індивідуальне опалення там 96-98, так? Ну якщо турбовані котли. Так, турбовані котли. Можна і поставити турбовані котли на дахову котельню. Так, звичайно. Якщо ви зробите термомодернізацію, якщо ви зробите гібридне опалення не в розумінні того, що... Ви розумієте, в чому справа? Місто генерує тепло, гонить по трубах, гріє землю, заходить труба в будинок, і там живе дві сепаратистські енергетичні сепаратисти.
активісти їх називають. Вони не хочуть встановити індивідуальне опалення, вони кажуть, нам це не треба. Да? І ви дивіться, що робиться. Місто втрачає і кожному жителю платіжці, оці великі платіжки, це із-за того, що йдуть втрати, і будинок обігрівається, тому що ці, будемо говорити, опалювальні мережі ніхто ж не демонтовує, розумієте? І деякі такі умудряються за рахунок тих, що не від'єдналися, обігрівати свої квартири. Це доказаний факт. І Івано-Франківськ вже пішов на зустріч і дозволяє ставити індивідуальне опалення, навіть якщо в будинку там є там більше, ніж там по закону, по-моєму, половина чи щось таке. Вони пішли радикально на ці зміни. Пане Валерію, маємо ще 4 хвилини до завершення ефіру, але в мене ще є одне до вас запитання. Якщо відмовлятися від природного газу, менше споживати його на користь альтернативних джерел, то яка це альтернатива? Ми зараз вилучаємо, от робимо генератори 2, зараз 5-мегаватні робимо. 5 мегаватт – це можна цілий мікрорайон опалювати, так? Чистою цим використовуємо біологічні відходи. Це полова, подрібна солома, елеваторні відходи. В нас енергія була дешевша в 5-7 раз при тому, при ціні газу там 5 гривень. Зараз ми декларуємо ну, десь 17-20 раз дешевше. Наш генератор на зеленосушарках окупляється за 1,5 місяця. 2. Ви розумієте? Такого в техніці немає. Чи можете ви нам продавати? Розумієте? Наша задача витіснути природний газ з енергоємних виробництв і щоб цей газ перекочував в побут. В побуті, звичайно, саме класне грітися – це електроенергію. На другому місці – це природний газ. Тому що коли, ну ви самі знаєте, природний газ при згоранні теж дає токсичні речі. Так? Якщо будемо говорити електрикою, то це більш цивілізований. А і природний газ, який вилучений з промисловості, з технологічних процесів, перенаправити в побут. І він, логічно, що стане дешевший. Тоді хватить газу, як його, нашого видобування, так? І він просяде і буде так десь в районі 7-8 гривень. Я вважаю, що цей газ, який встановлений зараз для населення, це є ідеальним варіантом на даному етапі. На даному етапі. Поки ми переживаємо ці всі речі, але всім нам, українцям, треба зрозуміти, що газова удавка, вона затягується з кожним роком все тугіше і тугіше. І займатися енергоефективністю – це святий патріотичний зобов'язання, так? Я дякую вам за відповіді, а попереду у нас 4-й раунд дебатів. Четверта частина програми «Підсумки. Як змінилися точки зору учасників дебатів?» Пане Ярославе, насамперед вас хочу запитати, чи змінилася ваша думка загалом з приводу ситуації з тарифами і, зокрема, що стосується дахових котелень? Дивіться, в мене не змінилося, тому що вирішення питання для себе, ну, ми не можемо вирішити нашу проблему тут в студії. Нашу проблему можуть вирішити тільки уряд наш, Кабінет міністрів, НАК «Нафтогаз», президент, оці люди, депутати, оці люди можуть вирішити нашу проблему, які нас поставили в таке становище. Так, нас прирівняли до підприємців, хто знає до кого, тільки не до населення. Так, оце вони зробили цю проблему. Друге питання, що вони нам ще зробили? Вони хочуть від нас банківської гарантії. Вони хочуть, щоб ми в банку брали банківську гарантію, ще плюс ставили туди на рахунок гроші наперед, що коли ми не зможемо заплатити за, ну, чи зможемо, чи не зможемо, вони хочуть мати таку гарантію. І банку ще за це досить поставити в банк гроші. Вони ще вимагають, щоб банкові кожен місяць за це платити, наприклад, Укргазбанку 2000 гривень, Ощадбанку 1000 гривень. Це щось, якийсь абсурд, розумієте, які нас умови заганяють зараз. Тому що, коли ставлять ці люди гроші в банк, то їм ще банк повинен платити проценти, правда? А з нас навпаки хочуть ще гроші. Досить того, що хочуть, щоб ми поставили кошти в банк, розумієте, для гарантії. І плюс, щоб ми ще й платили за це. Пане Валерію, ще... які аргументи пана Ярослава вважаєте сильними? Мені його позиція подобається, так, в тому контексті, що щось десь яким-то чином треба зараз вирішувати, так? Але з своєї сторони я повторюю ще раз,
що ми зараз отримуємо стрес. Є цивілізовані методи і способи виходу з цієї ситуації. І от керівники ОСББ, керівники теплокомуненерго, інших структур повинні зараз задуматися, яким чином це треба робити. Уряд, ну, ми на рівні області говоримо, ми будемо, науковці, розробники, все робити, щоб природний газ витісняти з енергоємних. І ми це будемо робити от вже в найближчий період. У нас дуже багато проблем. Але ми будемо це робити. І ми в дорозі, як кажуть, так? Але нарешті може до України дійти, що енергоаудит і диверсифікація – це є дві ключові категорії нашої економіки, яку ми ігнорували успішно 30 років. Я дякую вам, дякую, що були учасниками наших дебатів. Я нагадаю, що ми дискутували на тему, чи є альтернативи блакитному паливу, як термомодернізувати і щоб менше використовувати природного газу. Нашим глядачам також нагадаю, що учасниками дебатів можете стати і ви, якщо ви знаєте важливу тему для обговорення. Звертайтеся до нас, пишіть у соціальні мережі. Це був спецпроєкт «Дебати Тернопіль». Зустрінемося наступної п'ятниці о цій порі.